Друзі, всім привіт з українського Харкова. Ми зараз говоримо з Денисом, керівником одного з основних харківських волонтерських центрів. Друзяку, привіт. Доброго дня. Слухай, ну ми дивись, ми не палимо локацію, але, друзі, повірте, тут все завалено гуманітаркою, дуже багато продуктів, дуже багато речей. Я так розумію, що це передають з усієї України, так? Так, так, звідусіль, з України, навіть з Польщі, з Румунії, з Німеччини вже вантажі надходять. Тут не тільки те, що ви бачите, у нас ще є речі такі більш... Це ми ще більш не менш, да, більш-менш серйозні, ну, амуніція, берці і... Слухай, я так розумію, що це центр запрацював, наскільки я пам'ятаю, в один з перших днів. Тобто відразу саме в перший день, ну, самий перший день війни я евакуював дітей, повернувся по цим корках, по пробках до Харкова десь о другій половині дня. В нас своє кафе з дружиною, і ми потрохи почали варити борщі та відвозити хлопцям напередок. Скажіть, будь ласка, ви якось з містом взаємодієте, чи це просто громадська ініціатива? Поки що це громадська ініціатива, в мене офіційно фонду або ГО ще немає, не встиг зареєструвати, але нас підтримують деякі благодійні фонди, організації харківські, надають документи, якщо потрібно, для отримання допомоги. Скажіть, будь ласка, ці от люди, я то бачу тут десятки просто людей, це харків'яни, які допомагають, які, я так розумію, розносять, розвозять, і хто це? Це звичайні люди, я сам це тільки з них. З якихось політичних я партій. Я з цієї команди знаю десь людей 5, мабуть. Це за оці перші дні три війни було дуже тяжко, важко. Не хватало ні продуктів, ні машин, ні людей, рук. Я сам їздив десь, видьоргував на ринку або на магазинах трошки продуктів, щоб зварити щось більш-менш на 100-200 людей. Але потім люди почали приходити самі, пропонувати свою допомогу. І так у нас така склалась команда, яка дуже вся команда, за всіх вручаюсь. А скажи, будь ласка, ти говориш 100-200 людей. Зараз ви підтримуєте, ну так, на око. Скількох людей? Ну, рекордна була у нас 400 за день. 400? Да, так, в середньому 2-2,5 ми зараз годуємо людей на день. Я розумію. Слухай, скажи ще таку річ. Тебе, в принципі, дивує, не дивує така от згуртованість харків'ян, який сам знаєш специфіку нашого міста. Так, ти знаєш, що з 2014 року я сам волонтерю, не дивує. Не дивує? Не дивує. Я очікував навіть такого. Тобто це було в планах, що зараз прийдуть ще, підтягнуться люди, і ми будемо чітко волонтерити і допомагати армії. Скажи, будь ласка, ви допомагаєте переважно, це люди, які не можуть виїхати, які лишаються на квартирах, яким треба хоча б якісь допомагаємо, продукти? Допомагаємо, але як це? Це як паралельний напрямок. У нас в пріоритеті військові, є багато організацій волонтерських, які допомагають цивільним, але у нас в пріоритеті війська. І якщо ми десь на нашому шляху ми можемо десь комусь розвести якусь допомогу, ми возимо. Або якогось на зворотньому шляху евакуювати якогось із цивільних, ми це, звісно, робимо. Ну, я думаю, це, мабуть, найправильніша, найвірніша сьогодні для України форма. Пріоритеті у нас ЗСУ, наші війська, так, які нас захищають, які ведуть нас до перемоги. Да, ну, у нас не тільки війська, тут і поліція, і швидка допомога, МЧС, МНСники, і водоканал, і обленерго. Навіть водолази. Все. Здали всіх. Все, будь здорово. Спасибі тобі за розмову. Дякую дуже. Дякую. Друзяки, всім привіт з українського Харкова. Ми продовжуємо вам показувати обличчя харків'ян, які залишилися в місті, працюють на нашу спільну перемогу. Я сьогодні дуже радий і втішений зустрів старого свого знайомого харківського поета і фотографа Леоніда Лавренка. Ну, старий таке слово. Старий в сенсі в тому, що давно знайомий. Ти знаєш, бігав до війни по 4 кілометри вранці, 4 кілометри ввечері, а зараз, сволочі, мені не дають можливості такої бігати. Я розумію, да. Коротше, треба ходитися їздити. Займатися собою після перемоги. Я так розумію, що, тобі в тій будинок прилетіло? Так, перше, ти знаєш, от Василь тут є, ми писали кліп, і в нас не вийшло це... Чим ви хоче займатися? Він дійсно, як така містика, зривається, висне комп'ютер, він каже, подивись, яка в тебе папка, поховайте. Ну, ми поховайте та ставайте. Він каже, давай поміняємо на іншу папку. Поміняли на Кобзар. Це ж було до 11 ми, ну, досиділи десь, він поїхав, і тут в 5 ранку я чую, що вікна мої трясуться. А неподалік там була військова частина, і ракетний удар перший був по ПВО.
Я дружині кажу, а що це так буря шарпає наші вікна? Каже, не буря, це стріляє. І я пішов туди до частини, дивлюся, цей дим іде вже горить. Такий стан був жахливий. А потім отож я знімав бій, перший бій, коло церкунів. Тоді давай локації не палити. Та ні, то це вже всі знають. Це 24 число. Слухай, Льонь, дивись, ти ж фотографуєш. Ти так. Фактично око Харкова, ти показуєш, що тут відбувається. Власне, що ти бачиш? Наскільки я можу знімати, тому що ти знаєш, зараз транспорт там як виходить. Я з одного бачу жахливі епічні руїни. Ну, то Василь говорив, що мене. Епічні знімки виходять. Ну так я бачу навіть, якщо захочу. У мене отой знімок, що я тобі прислав, коли дорога до храму. Так от багато, а воно якось так вийшло. Потім ці жахливі епічні руїни, я не знаю, я це ще не осмислив. У мене написані вірші були саме напередодні. І ми з Василем зробили рок-композицію. В ріках кривавих зродилась прадавня біда. Аби порушити Божі і людські закони. Гей, просинайтесь, бо хижа московська орда вже обступила північні і східні кордони. Ми не заб'ємося в нори, не наче вужі. Ми не підемо на захід від лютої січі. Наші священні мечі і священні ножі кличуть заглянути смерті і славі у вічі. Відблиск пожариш, аж зір застилає зола. Наша епоха одягнена знову в берці. Бачить рабами нас люта імперія зла. Ми ж народились встромити ножа їм серце. Слава Україні! Друзі, всім вітання з українського Харкова. Ми продовжуємо показувати обличчя харків'ян і харків'янок, які залишилися в місті, боронять його, захищають, допомагають один одному. Я сьогодні тут зустрів давнього свого знайомого Василя Рябка, музиканта, волонтера, патріота. Вася, привіт! Слухай, насправді приємно тебе бачити, але хочеться згадати цю таку печальну річ. Ти написав кілька днів тому про те, що загинув твій друг водій, та з яким ви були на Салтусі, так? Так. Антон Хрустальов, ми працювали два тижні, вивозили людей, розвозили гуманітарку, допомагали нашим терошникам. І от звичайний виїзд, це не був якийсь там екстремальний. Просто ми там заїхали, десь було на тиждень хліб. І прилетів до ради. І, на жаль, мене так кинуло, я був ближче до будинку для під'їзду, а він був в машині, він загинув. Тобто розвозили хліб в мирний день? Так. Ну, це було, ми їхали взагалі не на евакуацію, а просто по дорозі, ну... Тобто, знаєш, мені здається, це, знаєш, в принципі, вся сутність цієї війни. Я був ще тримав батоном, летів там. Чи знаєш, ти сказав тоді таку річ, яка просто скарбувалася пам'ять про те, що ти з Антоном не встиг робити жодного сеансу. Два тижні працювало, але скільки роботи було багато, ви навіть не записували. Знаєш, мені здається, це страшенно важливо, щоб ми сьогодні фіксували обличчя і запам'ятовували людей, які залишаються, які воюють, які захищають це місто. Це страшенно важливо. Дуже класно. Я дуже ціную кожну людину, яка залишилася, і не просто залишилася, а щось робить. Ще скажи таку річ. Ну, власне, ти з 2014 року волонтериш і їздиш на схід, ми їздили багато концертів, брали разом. В принципі, ти бачиш, як спочатку ми, як багато людей, які не брали участь в волонтерському русі, раптом включилися і сьогодні тут допомагають щось робити. Так. Навіть мій водій, Антон, він був якраз типовим таким, він не був у всіх подіях, він навіть 2014 році не вимкнувся, він не був кернувся. Він вважав, тобто він по своєму любити. Ні, він був типовим таким, розумієш, він розмовляв там про Бандеру, про Кернеса, про те, як хто що зробив для міста. Тобто він був саме такий. І от з 24 числа він став патріотом. Скажи мені таку річ, тебе, в принципі, дивуються зміни харків'яна? Чи ти був до чогось подібного готовий? Абсолютно не готовий, я взагалі в шоці від того, що відбувається. Тому що ми так жартували від того, що всі стали патріотами, коли перший раз прилетить, і це так і сталося. А те, що це відбувається зараз, да? Просто такою високою ціною, да? І що ми за це платимо ціною у житті наших співгромадян. Так. Зрозуміло, чим ти займаєшся, в принципі, всі ці дні? Я все одно, ми вивозимо людей, продовжуємо. Просто зараз стало їх менше набагато, майже всіх вивезли. Ті, хто хотів виїхати. Так, да. Ми займаємося більше зараз продуктами, якимись гуманітарними вантажами.
І якщо вивозимо, то це такі якісь адресні речі. От ми якраз вивозили там інвалідів, там ми трохи в область почали там заїжджати. І вивозили картину галерії. От, розкажи про це трішки. Це картина галерея Бориса Гриньова. Вона точно, якщо не всесвітнього, то там європейського чи всеукраїнського значення точно. І ми три дні от вивозили, тому що в будинку, де вона зберігалася, там були сусідні підприємці, там немає скла і все інше, і було прийнято рішення евакуювати. Ми евакуювали її там в безпечне місце, вони там поїхали далі, і ми повертались кожного дня от там. Хоча, знаєш, я тобі скажу таку річ, мені здається, це страшенно важливо чому, тому що, ну, ти бачиш, сука, вони абсолютно ні перед чим не зупиняються, вони нищать все, що бачиться, дійсно просто як орда. І дуже важливо зберегти ці речі. Я знаю, що Харківський літературний музей теж вивів свою колекцію. Це справді жило, це не менш важливо, ніж вивозити там, я не знаю, підприємство якесь. Так, бо перший день їхав, у нас було таке продовгувати такі ящички, такі дерев'яні, схожі на що. І нас на кожному блокпості там виконяли, дуже уважно там заглядали, це перебиралися горщики, там дивились там табули горщики. І фотографії в цих ящиках. Так, друзяки, коли закінчиться ця війна і ми переможемо, згадайте, будь ласка, що Вася Рябкова вивозив із Харкова горщики. Там була керамика просто. Тут, а ще скажи таку річ, що ти згадав, що більшість людей, які хотіли виїхати, вони виїхали, та хтось лишається. В принципі, багато хто знаходиться не в Харкові, не розуміє вся ситуація тут. І багато кого, знаєш, такі панічні настрої, що місто тут обложене, що місто ледь виживає, що місто бореться за виживання. Насправді, наскільки я бачу, да, з того, що я бачу, місто живе, функціонує, бореться, опирається, місто дуже сильне. Так і є. Я там дав також декілька інтерв'ю там іноземним журналістам. Вони взагалі вважають, що тут просто якісь там... Армагеддон просто. Особливо японські журналісти, до речі. Я мочую, я з Бубакова там дав одному, і вони вже запустили мене по колу. Я вже очікую там, що вийде якийсь там аніме з Васією волонтером. Головне, щоб не хентай. А так все нормально. Друзяки, Харків бореться, Харків опирається, Харків не здається, Харків українське місто, над містом мають наші прапори. Слава Україні! Героям слава!